фестивалю, вона організатор фестивалю. Це та людина, без якої, мабуть, ну не те, що не було мене, не було б цього всього фесту. Мамо, дякую. Це йде друзі, команда. Це рідні люди по духу, по крові, по всьому, що може бути, які створювали цей фест. Коли були тут зливи в передень фестивалю, вони з лопатами, з граблями грабли, робили, майстрували. Я буду тут знову, тут хочеться згадати всіх. Це і Дмитро Жигіна, це Олександр Степаненко, Олександр Рідяк. Це мої друзі Катя Олінова, Леся Нечипаренко, Наталя Олінова, Аня Левченко, Людмила Петровська, Олексій Кордун. Це безліч людей. Це Анастасія Олівник, це Анастасія Наровська, це Аня Сидорук. І от я по пам'яті намагаюся візуалізувати наш президентський чат. Ви розумієте, що це дуже цінно, коли у організаторів є така величезна команда. Давайте подякуємо нашій президентській команді. Ми працювали чесно, ми писали проекти, ми писали гранти, аби потрапити в Український культурний фонд. Нас підтримувала міська рада, ми усюди відчували підтримку. Але основне, знаєте, у нас було багато поразок. Але знаєте, що важливо? Коли хтось особисто тобі в коментарях напише: «Мала, а ви змінили після того? Люди, ви навчили мою дитину любити країну. А ви розказали моїй дитині, що таке війна». І я тішуся, що під покровом Кризуба це не пересічний фестиваль, це не просто музичний фестиваль, це просвітницький фестиваль. І ми є завдяки тому, що зараз у нас є наші військові, які захищають нас на Донбасі. Давайте їм подякуємо. Хто є ветерани тут, дякую вам. Я знаю, що серед наших організаторів є і Слава Рибачук, і Олексій Оришич. Це і Мишко цей фестиваль, який любить нашу громадську організацію, які підставляють свої плечі. І я думаю, що важливо надати йому слово. Олександр Зарубін. Доброго вечора, Боярка!